дитина – це опіка мами і щастя для мами. Якщо вони чемні, то батьки мають їм все, вони мають до них гарно ставитися. Якщо вони їх чуть-чуть розізлили, то вони можуть на них трошки злитися. Можуть забрати телефон на тиждень, можуть не пускати гуляти. Я до цього ставлюся нормально. Кожна дитина має право на освіту, на відпочинок, на дозвілля, а також дитина має право на свою інформацію. Дитина не має працювати до 14 років. Дитина має свобідне право на життя. Має право на освіту, має право на здорове харчування, має право на здоровий спосіб життя. У неї немає це право ніхто відбирати. Вона має жити радісно, щасливо, має слухатися батьків і завжди приносити їм щастя. Кожна дитина має право на відновлення свого імені, громадянства та сімейних стосунків. Мабуть, насамперед, кожна дитина має право на батьків, на опікунство, на освіту, на медичну допомогу. Взагалі, в загальному, то маленька дитина, вона має аналогічні права, так як і вже доросла особистість. І думаю, все ж таки утискати права маленьких дітей, тому що вони маленькі, це буде зовсім неправильно. Кожна дитина має право на ім'я з народження, також дитина має право на громадянство в країні, в якій вона проживає. Також дитина має право на опіку від сторони батьків. Також дитина має право на захист приватного життя. Тобто в дитини повинно бути приватне життя, воно є і воно має бути під захистом, і вона має на це право. Також заборонено примушувати дитину до праці та заборонено примушувати дитину до сексуальних дій. Дитині також надається право надати житло з сторони батьків, забороняється від сторони батьків вчиняти насильство над дітьми, як і моральне, так і фізичне. Якщо ці права будуть порушуватися із боку вчителів, друзів, насамперед я звернусь до батьків, тому що вони є моєю опорою і тими людьми, до яких я можу в будь-який момент звернутися. Основна людина в школі – це, мабуть, директор, але от саме людина, яка займається такими питаннями – це, мабуть, соціальний педагог, взагалі адміністрація школи. Я думаю, вона насамперед має реагувати на будь-які утиски прав дітей. У нас в Україні є така служба, це служба у справах дітей, яка контролює це, і дитина повинна розуміти, що на неї вчиняють насильство чи утискають її права, і вона має право звернутися до цієї служби, де відповідно будуть реагувати ці служби.